За ходом судового засідання стежив кореспондент Суспільного Герман Дубінін. За його словами, запитання ставили адвокати обох сторін – прокурор, присяжні та обвинувачувана, яка сьогодні була присутня у залі суду. Зокрема, з'ясовували обставини, при яких Ірина Суханова повідомила про смерть дитини. Потерпілі зазначили, що так само вважають її виною у цьому злочині. На мене приїхала жена. Додому в той день приїхала моя дружина. Ми на порозі почали розмову щодо школи для старшої доньки. Наша розмова перервалася тим, що на телефон дружини подзвонили вайбером. Жіночий голос холоднокровно сказав: «Ваша дитина мертва, вона вже не дихає». У дружини почалася істерика. А який ви обично об'єм даєте? 210 грамів суміші я зазвичай їй давала. А як приготувати суміш? А як приготувати суміш? Ви пояснювали? Я гадаю, матір двох дітей знає, як приготувати суміш. Не пояснювала я це. Потерпіли зі свого боку, надали покази і про ті обставини, які було відомі. Це фактичні обставини, необхідно суду для надалі для надання оцінки по справі і для кваліфікації діянь самої обвинуваченої Суханової. І тому суд буде на радшій кімнаті їх сприймати та робити відповідні висновки. Жоден з потерпілих не зміг пояснити, чи є взагалі умисел. Тобто у цій справі немає умислу і немає подій злочину. Те, що потерпілі, я розумію, що вони в шоці. Потерпіла ГАК Аліна дала дуже цікавий показ, що вона не розказала, як годувати дитину. Нагадаємо, 51-річна Ірина Суханова перебуває під вартою понад один рік. 29 травня Аліна Гак віддала свою доньку, якій було рік та два місяці, приватній доглядальниці на пробний день. За годину Аліні зателефонувала няня та повідомила: «Ваша дитина не дихає». Коли жінка із чоловіком приїхали на вулицю Авраменка, де у власній квартирі няня облаштувала дитячий садок, дівчинка вже померла. Засідання сьогодні тривало близько 3 годин, після чого суд оголосив перерву до 1 березня. Передбачається допитати обвинувачувану.